Сьогодні у випуску рішення ЄС про надання Україні безвізу збільшило кількість охочих поїхати в країни Євросоюзу. Ажіотаж за біометричними паспортами є і на Вінниччині. Надзвичайники попереджають про пожежну небезпеку і закликають бути обачними під час перебування в лісах, парках та на відкритих територіях. У Граневі Немирівського району дорогу стелять народним методом толокою. Смертельне ДТП поблизу Вінниці. Джип із підлітками зіткнувся з КАМАЗом. У Вінниці з 22 червня діятимуть нові правила руху через площу Гагаріна. Інформаційний підсумок дня у викладі кореспондентів ТНВ. Вітаю! Рішення ЄС про надання Україні безвізового режиму збільшило число охочих поїхати в країни Євросоюзу. На Вінниччині кількість громадян, які бажають отримати закордонний біометричний паспорт, зросла втричі. Про це, зокрема, звітує Державна міграційна служба України у Вінницькій області. Тему продовжить Світлана Арламова-Кирюшина. На сьогодні кількість звернень щодо оформлення закордонних паспортів збільшилась у зв'язку з отриманням Україною безвізового режиму та настанням сезону відпусток. Паспорт досить популярний, згідно рейтингів паспортів світу, займає 30-те місце. Як вихід, в нас вже запрацювали всі терпідрозділи, можна в кожному районі оформити закордонний паспорт і безпосередньо це придбання територіальними громадами вузлів для можливості оформляти закордонних паспортів. У вересні задля зменшення напливу людей планують встановити електронні черги у всіх територіальних підрозділах Державної міграційної служби України у Вінницькій області. До того ж, кожна територіальна громада має право на придбання спеціальних вузлів для оформлення закордонних паспортів та ID-карток. Вартість необхідної техніки з закритими захищеними каналами зв'язку складає приблизно 500 тисяч гривень. Дане питання територіальні громади вирішують самостійно. Ми відношення до придбання не маємо ніякого, Державна міграційна служба. Ми надали відповідні методичні рекомендації, але де їх придбати, це вже справа і питання безпосередньо територіальної громади. Ми надаємо технічну підтримку, консультацію і відповідно технічні рекомендації. Такий вузол для оформлення ID-карток та закордонних біометричних паспортів у Вінниці вже є і встановлений в Замостянському центрі надання адміністративних послуг. Світлана Арламова-Кирюшина, Олександр Базюк, ТНВ. В Україну повертається літо. Рятувальники попереджають про небезпеку пожеж в окремих областях країни. Згідно з повідомленням, у центральних, а також Київській, Чернігівській, Миколаївській та Херсонських областях місцями висока 4-го класу і надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. Відтак, надзвичайники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки під час перебування в лісах, парках, на відкритих територіях і не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. За умови стабільного фінансування щорічних не менше 50 мільярдів гривень уряд обіцяє за 5 років повний ремонт доріг в Україні. Спочатку 2017-го виділено 15 мільярдів, стільки ж очікується з Нацбанку. 2018-го підключиться і дорожній фонд, повідомляють у профільному міністерстві. В Гранемі Демирівського району навесні почали нову дорогу стелити методом народним толокою. Доки тепло, роботи продовжують. Більше знає Марина Сенчик. Дрієчку поправляю. І гладілочку мені дайте. Хто гладілку поніс? Четвертий день працює на Гранівській дорозі бригада майстрів, які дорогу укладають. Майстра Михайла Звонарьова. А скажіть, будь ласка, доброго вам здоров'я. Доброго дня. Наскільки ця дорога витримає оцей весь транспорт, який тут буде їздити згодом? Якщо не будуть пускати великоваговий транспорт, то ця дорога прослужить не один рік. Проте вантажівкам дорогу перекривати ніхто не збирається. Вимога одна – врожай транспортувати за надмірно спекотної пори уночі. Сільська. Проте значення державне має. Економить час та пальне тим, хто до Києва зібрався. Тут через Жашків навпростець, кажуть, набагато ближче. І що рейсів побільшає, сподіваються. Дотепер автобусники відмовлялися машини бити. Бери більше, кидай далі, відпочивай, поки летить. Це так було колись за радянської доби, а сьогодні це гроші народні. Скидалися, хто скільки міг. Кожен ніс свій внесок, щоб була якась частинка теж. Це всі разом. Школа, харчування людей ми організовуємо. Люди здали, здають гроші на дорогу, це знаки ставимо за людські гроші. Розмітка буде. З хати в хату ніхто не ходив. Люди самі гроші несли.
Часто місячну пенсію до копійки. Славу Граневу повернути хочуть. Село вік не приховує 1010 років, а в них і Магдебузьке право, повітовий центр, а за тим і двічі райони. У березні-квітні проклали 300 метрів дороги завширшки 8 метрів. А скільки не вистачило Гранівській громаді до мільйона гривень, місцеві підприємства доклали. Все і показник з дороги. Які будуть дороги, напевно, тоді і пропорційно життєвий рівень буде наших українців. В селі асфальт, значить, люди цвітуть, і життя процвітає в селі. На кілометр запланованого нового дорожнього покриття та тротуари необхідно майже 5 мільйонів гривень. 30 робітників без вихідних працюють. Либонь і їм набридло ями закидати та полотно латати. На те ж не вчилися. Нині 760 метрів новенького покриття через Гранів є. Без перебільшення, історичний момент для села Гранів і тих, хто буде сюди приїздити. Міліметр за міліметром твориться новенька, якісна, сучасна дорога. Марина Сенчик, Ігор Самчук, Катерина Кирилюк, телевізійні новини Вінниччини. Смертельне ДТП поблизу Вінниці. Джип із підлітками буквально наздогнав КамАЗ. Аварія сталася вночі 19 червня в селі Якушинці поблизу місцевого кафе. 19-річний водій автомобіля Сузуки влетів у вантажівку, яка їхала попереду. Окрім хлопця, в салоні іномарки знаходилось п'ятеро неповнолітніх. 17-річний вінничанин у результаті ДТП загинув на місці. Четверо інших пасажирів госпіталізовано. Наразі слідчі встановлюють причину автопригоди, відкрито кримінальне провадження. Якщо доведуть вину когось із водіїв, то йому загрожуватиме до 8 років за ґратами. Наразі призначені криміналістичні експертизи, будуть досліджені всі об'єктивні дані. Покарання за даний вид злочину передбачено від 3 до 8 років позбавлення волі. Перекриття Київського мосту у Вінниці внесло свої корективи у роботу транспортної системи в цілому. Змінився не лише трафік руху, а й його умови. Про нові правила перетину площі Гагаріна дізнаєтесь далі. Вже з 22 червня рух на цьому перехресті буде змінено. Відтепер головна дорога проходитиме з вулиці Соборної на вулицю Пирогова. Головною причиною зміни руху транспорту на площі Гагаріна є перекриття Київського мосту. Це перехрестя є одним з найбільш завантажених у місті. Більшість громадян проживають у тих мікрорайонах, шлях через які проходить саме по вулиці Пирогова. Інша причина – це численні звернення самих громадян, які саме наносять скарги про те, що ускладнений рух на даному перехресті, тому що більшість автомобілів здійснює поворот саме з вулиці Пирогова та з вулиці Соборної. Менший потік транспорту йде за моєю спиною, можете побачити саме по вулиці Хмельницького шосе. Ще одна причина коригування руху – часті аварії на цьому перехресті. Нещодавно саме тут сталася жахлива ДТП, в якій зіштовхнулися автівка та мотоцикл. Водія двоколісного врятував шолом. Причиною дорожньо-транспортної пригоди саме стало ненадання переваги у русі водієм автомобіля, який рухався з вулиці Соборної та здійснював поворот на вулицю Пирогова. Мотоцикліст здійснив зіткнення з переднім правим крилом, отримав тілесні ушкодження, чудом залишився живим. Пан Олександр ось уже понад 45 років щодня перетинає це перехрестя. Каже, зміна руху тут вкрай необхідна, тож із рішенням міської влади погоджується. Весь транспорт, тролейбуси, все це сюди більше йде. То напевно, що треба дати більшу дорогу їм. Зміни у русі на цій ділянці підтримують і інші водії. Ну, мені здається, що так буде краще, тому що тут поток транспорту йде по Пирогова Соборна, тому з Хмельницької траси там вже прилягаюча виходить, так що я думаю, це буде краще. Вже за кілька днів будуть встановлені відповідні знаки, тож поліцейські закликають водіїв бути уважними та дотримуватись правил дорожнього руху. Ольга Солдатенко, Володимир Черніков, ТНВ. Підроблені паспорти, водійські посвідчення, дипломи і фальшиві гроші. Щодня вінницькі криміналісти виявляють темні схеми злочинців, проводячи понад 30 видів експертиз. А нещодавно Вінницький дослідний науково-криміналістичний центр сертифіковано за міжнародним стандартом ISO. Відтак, експертні висновки наших фахівців можуть бути визнані за кордоном. Сучасні лабораторії, 30 видів експертиз та 7 вузькоспеціалізованих відділів. Вінницький науково-дослідний центр при МВС виходить на міжнародний рівень. Отримавши сертифікат якості ISO, фахівці тепер можуть досліджувати навіть ДНК людини. ДНК лабораторія у нас була акредитована. Напрямок імунологічної, цитологічної експертизи, дослідження волосся. Також весь спектр дослідження наркотичних засобів ми акредитували по міжнародному стандарту. І відділ комп'ютерно-технічної
і інтелектуальної власності, проведення експертиз у сфері комп'ютерно-технічної експертизи. Окрім того, аудит пройшли відділи інформаційних технологій та наркотичних засобів. Також у колекції дослідного центру десятки видів зброї, які колись були вилучені з незаконного обігу або фігурували у вчиненні злочину. Даний пістолет-кулемет був вилучений по вбивству у 2005 році. Його вилучили в Херсоні, а по пулі, яку вилучили з трупа, встановили, що це іменно з цього пістолета-кулемета була застрелена людина. А ще науковці часто досліджують дипломи, паспорти та водійські посвідчення. Документи, на перший погляд, нічим не відрізняються від оригіналу, і тільки експерт може побачити підробку. Знову ж таки, спосіб друку не відповідає тому способу друку, який має бути виконаний цей документ. Голограма, бачите, грає вона. Але найчастіше шахраї підробляють гроші. У дослідному центрі зберігають не лише фальшиві гривні різних років випуску, а й долари та євро. Найчастіше потрапляють гроші, це наші рідні гривні, які зараз дуже підробляють. Так? Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, дипломи про закінчення, наприклад, водійських курсів, так, теж багато потрапляє, дипломи про закінчення навчального закладу. 19 травня експерти-криміналісти відзначили професійне свято. Поліцейське керівництво неодноразово вказувало на важливу роль у розкритті злочинів саме цих фахівців. Тому почесні відзнаки від міністерства за професіоналізм отримали 12 працівників експертно-дослідного центру при МВС. Валерій Кузнєцов, Володимир Нестеров, телевізійні новини Вінниччини. З обласного комісаріату розпочалась відправка офіцерів запасу, які були призвані на військову службу. До місць перепідготовки відбудуть 35 офіцерів, з них шестеро поїхали до Харкова. Там на військових чекають у політесі та Національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Решта призваних офіцерів відбудуть до Одеської військової академії, Військового інституту телекомунікацій та інформатизації Київського національного університету імені Шевченка, Львівської національної академії сухопутніх військ імені гетьмана Сагайдачного та до Житомирського військового інституту імені Корольова. Термін призову офіцерів – 18 місяців, із яких 3 вони відновлюватимуть свої знання та вміння, отримані на військових кафедрах. За офіцерами зберігається місце роботи та середня заробітна плата. Далі у випуску. Зварювальники у білих халатах. Вінницькі онкохірурги успішно застосовують технології біозварювання тканин. У місті пляжі для відпочинку облаштовані, втім через забруднення води купатись у Південному Бузі заборонено. У Вінниці вже втретє відбудеться фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича. Вінницькі онкохірурги діляться досвідом. На міжнародній конференції, яка відбулася в обласному центрі, медики говорили про впровадження в хірургії перспективного методу біозварювання тканин. Про переваги такого у сюжеті Діни Гандзюк. Перспективний метод біозварювання тканин застосовують в українській онкохірургії вже більше 10 років. У Вінницькому онкодиспансері наразі є 4 зварювальних комплекси, які успішно використовують в практичній діяльності онкохірурги. Цей метод має вагомі переваги. Це перше – тривалість операції, це абластика операції, це, безумовно, тривалість післяопераційного відновлення, реабілітації. І, безумовно, що вкрай актуально для сучасності – це знаходження хворого післяопераційного періоду в стаціонарі. І, безумовно, витрати на лікування. Провідні фахівці Національного інституту раку, Національної академії післядипломної освіти, онкохірурги Чернігівщини та Вінниччини на медичному зібранні ділились досвідом апробації такого методу біозварювання тканин та результатами якості здоров'я прооперованих ними пацієнтів. Новітня технологія в хірургії може застосовуватись більш як до 150 видів патологій. В Україні в більше 100 тисяч хворих прооперовано такою методою. Сучасний рівень розвитку Вінницького онкодиспансеру – це впровадження усіх передових новацій в лікуванні та оперуванні хворих. Біозварювальну методику впровадили одним із перших в державі. Таке обладнання згодом буде закуплено в усі відділення. На сьогодні ми маємо 4 зварювальних комплекси, а враховуючи те, що у нас в операційному блоці є 14 операційних столів, то безумовно на кожен операційний стіл він має бути оздоблений даним апаратом. Тобто ми на цьому шляху, і я думаю, що до кінця року ми ще 4 подібних комплекси ми зможемо придбати.
Технологія електрозварювання живих тканин винайдена академіком Патоном в 1991 році і має виняткову українську ментальність. Згодом поширення і видозмін набула в усьому медичному світі. Проте якість українського обладнання та знання наших вітчизняних фахівців за межами конкуренції. Наша технологія, по-перше, вона дешевша для наших пацієнтів, для нашої медицини по вартості собі, а по ефективності, я так чомусь мені здається, рахую на порядок вище. Якщо апарат для електрохірургії, для прикладу, форстріат там буде коштувати мільйони з копійками гривень, то наш апарат буде коштувати це десятки тисяч гривень, а на виході результат ми отримуємо не гірше, а може навіть і краще. Найбільшою перевагою технології біозварювання тканин є зупинка кровотеч без використання шовного матеріалу. А безкровна і безпечна методика – це якісне відновлення хворого. Відтак, основний принцип медицини – не нашкодь, найкраще реалізовують хірурги Вінницького онкодиспансеру, які є лідерами серед подібних лікувальних установ України в плані використання сучасних методів лікування. Діна Гандзюк, Вадим Наумчак. Спеціально для телевізійних новин Вінниччини. У Вінниці стартував купальний сезон. У місті облаштовано 4 пляжі, але купатись там заборонено. Дослідження проб води показало, що вона не відповідає санітарним вимогам. Перевищені мікробіологічні показники та зафіксовано високий вміст формальдегіду. На Вишинському озері плавати теж не можна. Причина – небезпечне дно і зруйновані плити на березі. На Хіміку, попри заборону, купальний сезон у розпалі. Із відпочивальниками поспілкувалась Дар'я Красовська. Середина червня – плюс 25 градусів. Яскраво світить сонечко. Здавалося б, найкращий час для відпочинку на березі річки. Проте не варто робити цього на Південному Бузі. Про це свідчать ось такі таблички та результати лабораторного дослідження. Віталію Семеновичу 79 років, 20 з них він пропрацював на морському флоті у Судаку. До води його манить ще з дитинства, охоче купаються у різних водоймах та не боїться жодних бактерій. В тому році гірше була вода, вона зелена була, а зараз така коричневата, можна купатись. Це саме підстанція показує, то понятно. І в такій воді, що п'ємо теж, палички там є, все, що хочемо, можна пережити це. Гонти, Хімік, Центральний – у цих місцях для купання мікробіологічні показники не відповідають гранично допустимим нормам. Відтак, задля попередження інфекційних захворювань на згаданих пляжах наразі встановлено таблички «Купатись заборонено». За результатами попередніх досліджень, які ми зробили в травні місяці, спочатку червня, було невідповідність якості води по вмісту формальдегіду і pH. Це впливає, звісно, що негативно на здоров'я людини. Для того, щоб не було якихось гострих отруєнь, подразнень шкіри, не було якихось алергічних реакцій чи проявів хронічного отруєння, для того Держпродспоживслужба, щоб попередити таку негативну динаміку, винесла постанову. Попри заборону, на Хіміку відпочиваючих вистачає. Більшість із них просто засмагає. Проте є й такі, хто нехтує правилами. Вчора, сьогодні, то около 100-150 чоловік на пляжі, тільки Хіміки є точно. В основному діти без батьків, тобто, які батьків відпускають. Діти приходять, купаються. Ну, ми їх виганяємо з води, але самі розумієте. Лабораторні дослідження з Бугу проводять щотижня. Наразі якість води у річці не покращується, тож коли відкриють вінницькі пляжі – невідомо. Дар'я Красовська, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини. Продовжуємо випуск. Пріоритетні завдання на поточний рік для управління у справах національностей та релігії окреслені відповідною обласною програмою. Це в першу чергу міжконфесійний діалог, реалізація культурно-просвітницьких програм, розвиток та підтримка релігійних навчальних комплексів. До речі, минулого року вперше дипломи релігійних шкіл визнано Міністерством науки і освіти України. Ще один важливий напрям діяльності – офіційне запровадження в країні військового капеланства, адже воно де-факто функціонує, а де юре законодавчої бази для існування цього інституту поки немає. Не менш актуальним є і питання декомунізації та реституції культового майна. В області чимало випадків використання релігійних споруд не за призначенням. В області функціонує 4 культові об'єкти, які з об'єктивних і суб'єктивних причин на даний час використовуються не за призначенням. Це будинок паломників в Браїлові,
Це частина монастиря Бернардинів в Калинівському районі, це кілії Домініканського монастиря і Езуїтський монастир. 28 червня у Вінниці вже втретє відбудеться фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сеча. Чоловік працював кухарем у батальйоні «Київська Русь», допомагав військовим та пораненим. У рамках заходу у парку імені Горького на площі біля райдуги розташується понад 40 точок для приготування страв. Організаторами виступила обласна та міська влада, благодійний фонд «Подільська громада», міський палац мистецтв «Зоря». Більше інформації про смачну подію у наступному сюжеті. Тарас Сич був справжнім патріотом України. Батальйон «Київська Русь» пішов із Майдану. Чоловік був проти насилля, тож в руках зброю не тримав. Готував їжу, допомагав військовим та пораненим. Загинув 13 лютого 2015 року під мінометним вогнем у Дебальцевому котлі. Це була дійсно надзвичайно міцна, легендарна постать. Це людина, яка, на превеликий жаль, загинула, але ми всі чудово знаємо, що людина, яка готувала їсти, яка робила все для того, щоб в тилу було все спокійно і нормально, і коли він загинув, бійці відмовилися від послуг кухаря і почали готувати по черзі. У понад 40 точках готуватимуть у польових кухнях та на відкритому вогнищі. Свої кулінарні здібності продемонструють рятувальники, військові, навчальні заклади, ресторани, воїни-афганці та навіть байкери. Долучаться до заходу і представники національних спільнот. У цьому фестивалі польська, єврейська громада, також були представлені кухні грузинської громади та ромської. Сподіваємося, що в цьому році буде не менше спільнот національних брати участь, а може навіть ще і нові долучаться. Організатори підготували і розважальну програму. На імпровізованій сцені свої таланти демонструватимуть мистецькі колективи. Які будуть виступати і ансамбль Міністерства з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, це і молоді естрадні виконавці, тобто буде такий невеличкий концерт патріотичного спрямування. Це будуть і фотолокації, тому що тут буде і військова техніка. Захід має благодійну мету. Під час фестивалю збиратимуть кошти для військових, що служать у зоні АТО. Кожен відвідувач, який приходить на фестиваль, він має можливість зробити благодійну пожертву. Ми визначили в цьому році, що вона буде символічною, 15 гривень. Тобто будуть стояти волонтери, яких можна буде, біля яких можна буде опустити ці кошти в скриньку, отримати талончик і скуштувати ту страву, яка вам вподобає. Розпочнеться фестиваль о 15-й у парку імені Горького на площі біля Радуги. Ольга Солдатенко, Олександр Грошев, ТНВ. Перший всеукраїнський фестиваль екологічної свідомості «Дар» успішно стартував і обіцяє стати гарною традицією. У наступному відеоматеріалі – яскрава мозаїка майстер-класів, пізнавальної та розважальної програми «Екофесту». У суботу біля вежі зібралися найсміливіші, адже небо трохи супилося та накрапував дощ. Втім, він – хороша прикмета на старті будь-якої події. Тож організатори не переймалися і вітали учасників та партнерів. Радує те, що така величезна кількість людей цікавиться екотематикою. Зараз дійсно еко дуже в тренді і гаслом нашого фестивалю є «Будь в тренді, живи еко». Цього року в Європі саме рік сталої енергетики, рік екології. Поступово не лише площа, а й всі алеї перетворилися на територію однодумців. Хтось пропагує прогресивні екологічно чисті технології, хтось пригощає органічно чистими смаколиками, вирощеними та зробленими власноруч. Для дітей безліч можливостей не лише розважитися, а й навчитися популярного хендмейду. Все з акцентом еко. Організатори вдало обрали формат. Зробили екологічне щеплення свідомості у легкому коктейлі святкової веремії, де наявні та актуальні екопроблеми лише дотичні і не псують загального настрою. Ми вболіваємо за таке еко-життя і намагаємося, щоб більше людей в цю сторону от ішло. Подивіться, еко-чіпси на основі льону. Вони такі пряно-острі, як замінник класичних чіпсів на більш корисне. Чарівні ручки – це сувенір, який буде вам нагадувати про вас, про певну подію. Він навічно запам'ятовує вашу руку в парафіні. Це безпечно, повністю екологічно. І ви можете відчути, кожен, коли бере, він дуже запах в неї медовий. І коли ти відчуваєш цей запах і береш її, вона м'яка. І я зрозуміла, що з нею щось можна робити. Перше, я спробувала провести майстер-клас для діток, побачила, що це ще й зацікавило їх. Я сама їх роблю, дуже подобається. Вже не перший рік займаюся і
Дуже хочеться донести до людей традиції наші слов'янські і щоб люди трошечки були духовні. Фінальною родзинкою фестивалю була презентація виготовленої за 2 дні суперінсталяції. Із сотень екземплярів іграшкової зброї зібрали велику картину. Дуже цікавий, понравилось. Є можливість вийти з дитиною, заохочити його до якихось різних груп. Наприклад, дивіться, англійська мова там, також мистецтво якоїсь силікону вилиття, там гончарство, дуже цікаво для дітей. А ще всі учасники та відвідувачі екофесту мали нагоду висловитись щодо подій на сході держави, підтримати наших захисників і створити образ загальної мрії мирного і екологічно гармонійного життя в Україні. Юлія та Валерій Черкашини, Ігор Климчук, телевізійні новини Вінниччини. До Вінниці завітали одеські майстри, які привезли свої унікальні вироби з декоративно-прикладного мистецтва. Розпис, вишивку, соломоплетіння, художню кераміку, живопис. Чим багатий південь України, бачила наша знімальна група. У рамках акції «Обмінні виставки між областями України» в світлиці обласного центру народної творчості представили українську культуру сонячної Одещини. Кожна область, як і кожен майстер, має якусь свою особливу специфіку. І от сьогодні, дивлячись на ці роботи, особливо от художня тканина, так, ну, це взагалі взірець того, да, як людина може перевтілити оту традиційну українську орнаментику, перевтілити от в сучасний такий виріб, який впишеться в кожен інтер'єр любої квартири. Тут декоративний розпис в авторській техніці, м'які іграшки, вишивка, соломоплетіння, художня кераміка, весь колорит півдня України. 80% цієї виставки – це робота молодих наших майстрів. От нам дуже приємно, що вони такі талановиті, от, що робота нашого центру сприяє їхньому розвитку. Тут стипендіати представлені премії Ростислава Палецького. Сучасний погляд майстрів на застарілу техніку народжує нові ідеї для виготовлення різних ужиткових предметів, які між собою гармонійно поєднуються і створюють свій особливий стиль. У нас на Вінниччині теж займаються таким розписом, як Петраківка, тобто взяти Петраківку за основу, хоч зараз Петраківка дуже ображається, коли кажуть, що це Петраківський розпис, то ми маємо відроджувати свій розпис. Тобто на Вінниччині буде своє, на Київщині своя, на Одещині своя. Мистецькі витвори зачаровують шанувальників розмаїттям, колоритом і неповторністю. Виставкові експозиції до вподоби кожному поціновувачу народної творчості. Інна Галецька, Валерій Черкашин, ТНВ. Це була остання інформація випуску. Залишайтесь на телеканалі Вінтера. Дякую, що дивились, і до зустрічі. У середу, 21 червня, у Вінниці буде спекотно. Вночі 18 градусів тепла, вдень плюс 22-25. Також синоптики прогнозують грозу, тож не забувайте прихопити з собою парасольку. Ви хочете одержати додаткову 1 тонну кукурудзи з гектара, зберегти на 35% урожай пшениці, соняшнику, яблук, овочів, від стеблового метелика, совок, плодожерок, мулі та ще понад 80 видів шкідників, тоді вам може допомогти природній ентомофаг трихограма. Трихограму виробляють 12 біологічних лабораторій Черкаського науково-виробничого центру по біологічному захисту рослин. На великих площах випуск трихограми здійснюють за допомогою малої авіації. На невеликих площах трихограму вносять вручну. Ефективна норма внесення трихограми складає від 80 до 200 тисяч особин на гектар. Спеціалісти товариства НВЦ «Черкаси Біозахист» надають безкоштовну консультацію по ефективному застосуванню трихограми, здійснюють агрономічний супровід по строках випуску, надають практичну допомогу по внесенні трихограми. Звертайтеся, і ми допоможемо зберегти ваш урожай. 5509-83, 5509-94, 067-472-2060. Краще за квартиру може бути лише нова квартира від концерну «Поділля» 5703-26.